7-й день війни. Вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо вас інформувати найцікавішими і найінформативнішими новинами, які є на цей момент. Головне – це актуальна інформація і достовірна щодо ситуації з приводу вторгнення російських військ в Україну. У студії я, Богдан Коваля, за межами команда усього 12-го каналу, яка працює, аби ви були в курсі всього, що відбувається. Розпочинаємо наш випуск з важливих новин. Сьогодні впродовж дня біля Луцька стрілятимуть. Не лякайтеся, поблизу села Городище проведуть навчальні стрільби. Тож мешканців громади закликають бути максимально обачними та дотримуватися усіх правил особистої безпеки. Не лише зброєю, а й словом. Ворог намагається здолати українців інформаційними методами. Зауважте та пам'ятайте, будь-які чутки про капітуляцію влади є безпідставними. Довіряйте лише офіційним джерелам. До слова, жоден об'єкт критичної інфраструктури Волині не пошкоджено. Кордони області не порушені. Окрім того, в регіоні оновлять системи сповіщення. Їх днями доставили до Луцька. Вже встановлюють нові оповіщувачі у 33-му районі, ЛПЗ та на Дубнівській. Ряди наших Збройних сил щодня поповнюються добровольцями. Понад 90% волинських ветеранів АТО повертаються у Збройні сили, долучились до територіальної оборони або ж перебувають у резервних батальйонах. Наші війська потребують транспортних засобів. Звертаюсь до волинських підприємців, перевізників, керівників автостанцій, власників великогабаритних авто. Якщо ви можете допомогти із цим, зв'язуйтесь з нашим координаційним центром. Все, аби забезпечити волинських захисників найнеобхіднішим. У Волинській облдержадміністрації розповіли, що в Луцьку активно працює хаб гуманітарної допомоги. Кілька складів є у Хелмі та Любліні, звідки до нас і доставляють допомогу. Спільно з прикордонниками та митниками пропрацювали механізм, щоб якомога швидше товари приїздили на Волинь. Три фури прибули за останню добу. Це товари харчування, медикаменти, товари для військових. Благодійний фонд, який діє в нас, це Волинь-2014, вже залучив велику суму коштів і близько мільйона гривень за ці дні було потрачено на потреби нашої армії. Це і для купівлі генераторів, акумуляторів і інших військових товарів, які треба нашим захисникам. Діяльність координаційного центру розселено 1300 вимушених переселенців. Ми тримаємо руку на пульсі і повідомляємо, що в нас ще є місця, в нас ще є можливості для розселення. Звертайтесь в координаційний центр за допомогою кол-центру, ми всім допоможемо. Волинські військові 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого за добу знищили майже дві роти окупантів та їхню техніку. Полонених взяли цілий автобус. Про це повідомляють на своїй сторінці у Фейсбуці. Волинська бригада є однією із найсильніших у Збройних силах України. Сформована вона у 2014 році та дислокується у місті Володимир. Чути буде звідусіль. У Володимирі тепер лунатиме нова сирена. Система сповіщень у місті була застарілою, а з початком війни вдалося налагодити роботи лише двох – на вулиці Княгині Ольги та на території котельні біля 5-ї школи. Проте мешканці міста скаржилися, що не на всіх вулицях і селах громади чути тривожні сповіщення. Тож Теплокомуненерго спільно з активістами змонтували ще один датчик сирени, який працює гучніше за інші. Повітряну тривогу можна буде почути і в застосунку. В Україні запустили додаток, який сповіщатиме про небезпеку у конкретному регіоні. Він вже доступний для завантаження. У застосунку можна стежити за ситуацією у Вінницькій, Волинській, Донецькій, Закарпатській, Київській, Львівській, Полтавській, Рівненській, Харківській, Херсонській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Список згодом буде доповнюватися. Звук сирени автоматично почне лунати з телефону, коли на те буде відповідний сигнал у регіоні.
Волинські правоохоронці у повній бойовій готовності і готові боронити область. Про це розповів Петро Шпига, який нині курує роботу усіх правоохоронних органів в регіоні. За його словами, волинянам немає за що хвилюватися. Військові мають усе необхідне укомплектування, щоб дати гідну відсіч ворогу. Всього вистачає, ми готові. Основне, я думаю, що люди повинні знати, що ми готові зустрічати. Все є, хватає. То, що не вистачає, все практично вирішується питання як владою, так і на місці волонтерами, нашими людьми. Ви ж знаєте нас. Це питання стоїть на контролі. З Ковальської громади потягом відправили 35 тонн продуктів на Київ. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Крім того, волонтери сплели маскувальну сітку і продовжують це робити далі. Нині їм потрібно додатково тканини темних кольорів, рибальська або волейбольна сітки. За словами мера Ковеля, місцеві нині збирають продукти і для МТМО, а також приймають біженців. Для них передбачили місця для ночівлі та харчування. Вкотре дякую за допомогу всім нашим європейським містам-партнерам. Ось так, наприклад, сьогодні підтримали Коваль і Україну в німецькому Вальсроде. За лічені години громади Ковальського району завантажили продуктами для киян два вагони. Понад 20 тонн увійшло в багажний і ще 15 тонн помістилося в плацкартний вагон. Наша допомога вже вирушила залізницею до столиці. Також оперативно зібрали продукти для Ковальського МТМО. Ще раз нагадую про волонтерську допомогу в рамках благодійного проєкту «Психологічна підтримка Коваль». Телефони наших психологів можна знайти на сайті міської ради або в операторів гарячої лінії міського голови. І на завершення ми нарешті відкрили рахунок, на який можна переказати кошти на підтримку територіальної оборони нашого міста та громади. Волинь приймає біженців. У селище Заболоття, що на Ратнівщині, приїхали люди з Донецька. Будинок родини повністю зруйнували під час обстрілів. Переселенців прихистили місцеві жителі. Зараз просять допомогти привезти дров, бодай на перший час. Укриття для сиріт. За добу захаращений підвал у Луцькому будинку дитини став укриттям для 29 малюків. Вже цю ніч вони проведуть там. Як виглядає імпровізоване бомбосховище і що ще потрібно, аби діти були у безпеці? У сюжеті Наталки Коваль. Це Волинський обласний будинок дитини. Малюки сплять спокійно у своїх ліжечках в той час, коли працівники облаштовують із підвалу укриття. А тут обладнали для дітей грудного віку. У нас їх теж досить багато, майже 10 дітей. Тут 14 ліжечок, тут такі діти, що півтора року. Благодійники принесли піддони, щоб облаштувати ліжкомісця для найменших дітей. За кошт закладу закупили матеріали для утеплення приміщення. Готові до того, аби залишитись тут надовше. Сюди зібрали печиво, таке, щоб можна було дітей сухі речі, такі різні види печива. Тут є суміші для годування, термоси з водою. Пані Тетяна каже, що нині малюки будуть ночувати в укритті, бо якщо звучатиме вночі сирена, то дітей дуже важко добудитися, оперативно зібрати, а потім знову вкласти спати. Позавчора було 7 сирен на протязі дня. Під кінець діти вже були просто виснажені настільки, що ми це от вибрали із таких варіантів між двох несучих стін. На першому поверсі. Готуються і на випадок, якщо не стане світла. Пробую запалити керосинку, але вона чого-то не хоче. Це якщо не буде світла, правильно? Ну так, і батарейки розрядяться в телефонах. Цій керосиновій лампі 50 років, її запалюють вперше. Як запасне освітлення принесли і свічки. Але директор закладу каже, що було б добре, якби благодійники передали генератор. Ми боїмося при відімкненні світла, діткам треба буде харчуватися кожні 4 години і нагрівати теплу воду для розмішування кашок, для приготування їжі, це все. Будинок дитини зараз терміново потребує якихось електрогенераторів. Також потрібні коляски, манежі та ковдри. Зараз у будинку дитини 29 малюків. 5 із них опинилися, як тут кажуть, за заявою. До їхніх опікунів перетелефонували, аби ті забрали їх у найближчий час. Це вимушено через війну. Хоча сподіваються, що бодай цим малюкам вона не буде над головою. Наталка Коваль, Дмитро Сердюк, 12 канал.
Чим можуть допомагають волинським військовим і жінки? З рання до вечора у різних куточках області активістки збираються і плетуть спеціальні маскувальні сітки. Ось, до прикладу, ковальські волонтерки. Для своїх захисників жінки сплели сітку довжиною 42 метри і 8 в ширину. До справи долучилися усі небайдужі ковальчанки. Матеріали шукали хто де міг і хто, як кажуть, з миру по нитці. Вийшов ось такий витвір мистецтва. Маскувальну сітку передали місцевій теробороні. Протягом трьох днів сплели таку сітку. Всі ковальчани, ми підприємства, які в місті Ковалі є, долучилися, тканину приносили. Ковальчани приходять, навіть чоловіки з дітьми приходять, ріжуть, рвуть. Жінки до 8-ї години, з 8-ї ранку до 8-ї години не стаючи, голодні, от дещо перехопили і далі, ну, і плетуть ці сітки. До нас приєднався і Турійськ, і Доротище. З різних, наприклад, там сел і різних громад доєднуються, просто все централізовано привозять у Коваль. І ми віддаємо по потребам нашим військовим. Тим часом у Володимирі попрощалися із захисником, що загинув внаслідок повітряно-ракетного удару у місті. Нагадаємо, вранці 27 лютого вибухи сколихнули усе місто. Яка ситуація там нині? Чи налякані володимирчани? І що буде далі? У сюжеті Ольги Матвієвої. Єсть! Бойовий настрій і жодного страху. Це звичайні володимирчани, які готуються зустрічати ворога, якщо той наважиться ступити на волинську землю. Готувати бандерівські смузі містяни вже вміють. Тепер вчаться пригощати ними ворога. Враховуючи особливості ландшафту чи там забудови міської, запрошуємо всіх бажаючих. Такі навчання у Володимирі проводитимуть щодня. Окрім того, наголошують, варто й навчитися надавати першу медичну допомогу у бойових умовах. Відповідний вишкіл теж вже готують для володимирчан. Обов'язково мати наявність медичного досвіду або практики. Ми вчимо протокол. Якщо його правильно виконувати, можна рятувати вже наших бійців. Ось і відповідно до всіх цих протоколів вам буде простіше все робити. Наразі ситуація у Володимирі спокійна та стабільна. Попри вибухи, які напередодні лунали у місті, володимирчани не панікують. Повністю сформований нині батальйон тероборони. Однак сьогодні йде мова про ще одне формування. Так що хто хоче вступити до ще одного формування, яке розгортається на території міста, ви можете звернутися в центр комплектування, військкомат колишній. Мирне ж населення допомагає фінансово, а ті, хто такої змоги не мають, плетуть сітки, готують їжу для захисників та приймають переселенців. До слова, у Володимирі їх нарахували близько 40. В свою чергу сьогодні дано ряд завдань профільним заступникам, керівникам управлінь і відділів для того, щоб посильно надавати допомогу нашим збройним силам, військовим частинам, які потребують постійну допомогу, для того, щоб приймати переселенців, поселити їх в відповідних закладах і також займаються розподілом гуманітарної допомоги. Чимало із них тут тимчасово, адже Володимир близько до кордону і за день-два люди виїжджають. Водночас наголошують, вже черг в пунктах пропуску немає, тож проблем із виїздом з України теж. Якщо ви не чоловік віком від 18 до 60 років. Ольга Матвієва, 12 канал. Рятувати людей у умовах війни у Володимирі навчилися надавати першу медичну допомогу. За словами інструктора і водночас учасника тероборони Руслана Бурмового, найважливіше – це знання. Адже самі медикаменти пораненого не врятують. Навчання обіцяють проводити регулярно. За цей короткий час, що ми фактично чуть більше, ніж годину виділили на тактичну медицину, щоб наші громадяни, які виявили бажання все-таки долучитися до того, щоб рятувати життя наших поранених бійців або мирних жителів, щоб знали основні про те, як діяти. Аналогічні навчання провели і в Нововолинську. Якщо вишкіл із надання медичної допомоги бажаєте пройти і ви, телефонуйте за номером телефону, який бачите на своїх екранах. 068-003-89-70-68-003-89-74.
У Нововолинській лікарні облаштували тимчасовий дитсадок для дітей-медиків і людей, які працюють в посиленому режимі в умовах воєнного стану та змушені брати з собою дітей на роботу. Палату за декілька годин перетворили в міні-садок. Є парти, іграшки та телевізор. Нині, кажуть, не вистачає лише продуктів – макарони, гречка, рис, яйця, йогурт та яблука. Просять підприємців надати допомогу за можливості і для цього надають контактний номер телефону 096-891-58-67. Ти харчування для міні-садочка, який облаштували у Нововол. І ще раз повторюю номер 096-891-58-67. В цьому поки все із новинами Волині. Я бажаю вам, аби ви залишалися у спокої. Якщо чуєте сирени, не забувайте ховатися в укриття. Це точно забезпечить для вас безпеку. Поки наразі кордони Волині не порушені і ми готові до будь-якої ситуації. Про це повідомляють очільники області. Тримаємося, будьмо в курсі усіх найактуальніших новин. Залишайтеся із офіційними джерелами та із 12-м каналом.